Євроінтеграція – сила можливостей. В Запоріжжі на базі виставкового комплексу «Козак-палац» відбулася регіональна конференція за участю віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. На думку Івани Климпуш-Цинцадзе, ця співпраця дає шанс українським товарам отримати знак якості, який відкриє шлях до інших світових ринків. Під час конференції Іванна Климпуш-Цинцадзе розповідає про ті можливості, які з'явились у межах обраного курсу євроінтеграції. Угоду про асоціацію вона розглядає як реальну дорожню карту реформ. Віце-прем'єр впевнена, що виконання вимог надасть змогу стати сумісними з Європою. Ми робимо це не для Брюсселю, ми робимо це не для Берліну, ми робимо це не для Парижу, ми робимо це для себе, для кожного з наших громадян, тому що виконання угоди дасть інші можливості для кожного з нас. Євроінтеграційні процеси активно розвиваються і в Запорізькому регіоні. Зокрема, область демонструє зростання експорту до ЄС. Обсяг збільшився торік майже на 4%. Регіон вкотре підтвердив статус формуючого експортний потенціал України. Зовсім експорту товарів 7,1% – це шосте місце, це четверте місце в Україні, це багато що говорить. Та шосте місце – 3,1% зовсім імпорту товарів. Ми бачимо, що ми випускаємо продукцію в Росії більше, ніж споживаємо. Залученням закордонних інвесторів в Україні займається державна установа «Україн-Інвест». За словами її представника, 90% інвестицій за останні роки зайшли з Євросоюзу. Безумовно, Запорізький регіон, він дуже цікавий іноземним інвесторам. Іноземні інвестори, вони шукають робочу силу, безумовно, кваліфіковану робочу силу, можливо, одну з найкваліфікованіших в Україні. Іноземні інвестори шукають інфраструктуру. Це міжнародний аеропорт, це морський порт, це річковий порт, це дорога національного міжнародного значення. Зараз євроінтеграція та впровадження її принципів більше спрямовані на внутрішню політику, каже віце-прем'єр. Це стосується й об'єднаних громад, центрів надання адмінпослуг, екології, безпеки харчових продуктів та інших галузей життя. Така система вже довела свої переваги в Європі, тепер черга України.